Сьогоднішня тема многочлен формула множення х плюс А помножити на x-а. Для початку давайте розкладемо вираз в дужках x плюс а помножити на в дужках Х x-а за основним методом. Для того, щоб помножити вирази в дужках, для початку помножимо х на х. Ми отримали х в квадраті. Тепер помножимо х з перших дужок на мінус а з других дужок. Отримуємо мінус а х. Тепер а з перших дужок множимо на х з других дужок. Отримуємо Ах. Тепер а з перших дужок множимо на мінус А з других дужок. Отримуємо мінус А в квадраті. А тепер все разом Х в квадраті мінус Ах плюс Ах мінус А в квадраті. Мінус Ах плюс А. А х в сумі дають 0, тому їх ми прибираємо. А отже виходить х в квадраті мінус а в квадраті. Отже, наш вираз х плюс А в дужках помножити на х мінус а в дужках дорівнює х квадраті мінус а в квадраті. Тепер перевіримо, чи працює наша формула. Ми маємо знаки плюс. Та мінус. Перевіримо, чи однакові символи та цифри в дужках. Х однаковий в обох дужках. Перевіряючи, чи однакові символи та цифри в дужках, ми бачимо, що 2 однаковий в перших і других дужках. А отже, символи та цифри співпадають. Ми можемо використовувати цю формулу. За нашою формулою в дужках х плюс 2 помножити на х мінус 2 в дужках дорівнює х2 мінус 2 в квадраті. А отже, наша відповідь х квадраті мінус 4. А тепер перейдемо до вправ. Натисніть на кнопку паузи для того, щоб розв'язати вправи. Коли розв'яжете вправи, натисніть на кнопку Відтворення для того, щоб перевірити відповіді. А тепер давайте звіримо відповіді. Для першого прикладу, ми отримуємо х квадраті мінус 6 квадраті. А отже, х квадраті мінус 36. Для другого прикладу, якщо застосувати нашу формулу, ми отримуємо 5х в квадраті мінус 2 в квадраті. А отже 25х в квадраті мінус 4. Тепер давайте повторимо вивчений матеріал. Перше. В дужках х плюс а помножити на в дужках х x-a дорівнює x в квадраті мінус а в квадраті. Друге, для того, щоб переконатися, чи працює формула. Давайте перевіримо, чи однакові символи та цифри в дужках. Перевіримо, чи однакові символи та цифри в дужках. Х однаковий в обох дужках. 6 – однакове в обох дужках, А отже формула працює. У Х та А підставимо символи та числа. І отримуємо х квадраті мінус 6 в квадраті. На цьому сьогоднішній урок завершено.